Вітаємо, друзі! Ви на каналі 24-ї окремої механізованої бригади. Погуляємо, покажемо вам Часів Яр. Зараз експериментальне відео, екскурсія населеним пунктом. Вперед! Отак от. Тепер точно вперед. Про запитання: цивільні лишаються в місті? Та в місті лишаються цивільні. Просто зараз бачимо, як біля нас пройшла літня жінка. Щось в руках несе, якісь електродроти десь вирвані. Кудись вона прямує, звідкись і кудись йде. Просто дуже багато поверхів. Залетів кап, руйновано дощем все. Шини посічені, стіни. Буквально місяць ця вулиця виглядала як просто цивільна, красива, жива, міська. А зараз от, уламки, пошкодження, висічені дерева. Дуже сумно. Дикі собаки. Ранок сьогодні тут, кажуть, спокійний. Ми на вулиці Миру. Русский мир убивает. Це туди пішло, не? Туди? Угу. От оце от Нурс, скоріш за все, да, це Нурс. З гелікоптера, літака, скоріш за все, з гелікоптера. Вже куди стволка працює? Це по центру? Олег, ти людина, яка заїжджає регулярно в Часів Яр, які твої враження? Сьогодні тихо. Серйозно, сьогодні тихо. Не так, щоб найтихіше, що я тут доставав. Відносно спокійно, але це міняється кожну секунду. Після Бахмута все тихо. В Бахмуті була більша інтенсивність вогнів. В Бахмуті кожні 3 секунди був. Або наш, або їх.
Дивіться, можемо через кирпичний, можемо зараз прямо йти десь дом якийсь шукати. Надо кадри кирпичного чи не обов'язково? Просто пробу будемо робити, надо буде зараз. Давай. Да? FPV? Зараз чути, як працює FPV, чи є воно, виявити не вдається, але краще такі моменти пересидіти. От зараз сідаєш біля будь-якого будинку, біля будь-якої споруди. Це буде якась розбита машина, побитий дах, повиривали дахівки. От знову летить FPV, ніби один тільки що пройшов дрон, і за ним ще один. Ну і дуже активно працює артилерія, чуєте самі по фону арботу, причому з обох боків. Така історія. Ландшафт Часового Яру змінюється 24/7. Мавік пішов чийсь. Видно, що тут хтось жив чи живе, тому що ходжу в багатоквартирний будинок. Бачимо, складена плита, імпровізована, на якій решітка. Видно, що палили, готували їсти. Цивільні місцеві тут до останку лишаються і змушені виживати, насправді, без жодних комунікацій, води, світла, газу. І заходячи в будь-яке приміщення, квартира це або виробничі якісь приміщення, цехи, ті відчуття, що життя тут зупинилося. Зупинилося воно різко. Один день. Люди, покидаючи усе, виїжджали, тікали від війни. Квартири позавалювало, будівлі порозтрощувало. Картинка хрестоматійна насправді для усіх міст і населених пунктів, куди прийшов руський мір, куди прийшла війна. Поки ми спілкуємося, догорає сусідня будівля. Бачите, димиться. Поки ми з вами гуляли, проводили екскурсію
Щось прилетіло. Уже і без того поруйновано будівлі, от вона дограє. Тут була кухня, зайти туди вже неможливо. Десь поруч впав артилерійський снаряд. Завалило все наскільки, що просто вже не зайти всередину. Все це чиїсь майно, хтось тут жив, ростив дітей. Раму віконну винесли. Ми зараз в під'їзді одного будинку. Йдемо далі. Пресування ускладнено, працює постійно і ворожа наша артилерія, постійно йде розвідка в повітрі. Тому складна ситуація, складна, але як складним не було, Збройні сили, 24-та окрема механізована бригада виконує своє бойове завдання. Місто під контролем. Ситуація складна, але контрольована, як люблять казати всі пресофіцери будь-якої бригади. Ми вам йдемо далі, показуємо, як це виглядає на практиці. Це от коротка фраза. Ситуація важка, але контрольована. Як вона виглядає в житті. Вперед. Вигоріли просто дотла будівлі. Їх щодня більше. Так от просто прогулюючись населеним пунктом на багатьох будівлях, це, вочевидь, попередники 24-ї окремої механізованої бригади. На будівлях полишали написи. Контекст їх приблизно однаковий. Русський мір вбиває, росіяни ми помстимося і все таке. Загалом мені здається, що мотивація цих бійців була на випадок, якщо часів яр таки ми втратимо, то тоді вони так думали, що хоч якийсь меседж противнику типу донести. Хоча я можу бути неправий. Вилити для цивільних, які тут лишались. Територія цегляного заводу. Заводу з виробництва цегли. Те, що гріє. Здалеку виглядає завод ось так. Така невеличка екскурсія. Кажуть, за місцевими мірками легендарне місце. Праворуч проходимо цех номер 5. Вирва, вирва, вирва. Можете бачити самі електрощитові. Да! От виробничі приміщення.
виробниче приміщення. Лабораторія санаторна. Стовпи навіть повиривало. Ну і це все каби. Бетон тут, кажуть хлопці, дуже міцний, товстий. І окрім кабів його і немає по факту чим зруйнувати. Цехи, документації, багато цегли. Подекуди ось ці станки величезні, які були для виробництва цегли, які важили там по кілька тонн. Но їх від прольоту розриває просто на шматки. Ти бачиш, як там залізяка, яка 300 кг важить, просто надрузка розбита, вилетіла з вікна і від цеху там лежить метрів за 150-200. Таке вражаюче насправді потужність, сила війни вбивча. Одне із приміщень. Завод був величезним гігантом, кажуть хлопці, в свій час. Все, що було в свій час, все, що будувалося довкола, це була цегла саме цього заводу. Від постійного прильоту кабів, бачите, вся штукатурка, оце все, що було на стінах, пообсипалося. Бетон, цегла, все, будівлі всі аварійні. Ось відділ кадрів, тут наймали на роботу, скоріш за все виплачували якусь заробітну плату, ось стійка. Документи якісь підписували, оформлювали, зараз все воно виглядає ось так. Дуже сумно, дуже сумно. Звідси чути стрілецькі бої, десь там працює та автомати, кулемети працюють. Ось ця груда залізяча, колись була автомобілем, бачите, автомобільний диск, тут видно. Прильоту її просто звернуло. От тільки що чули звук. Не розрив, пощастило комусь, можливо. Це вже було близенько. Що? Баба. Далеко. Напиши трошки картинку, яка тут зараз у нас. Давайте назад на точку, готовності працювати. До речі, зараз йде штурм. Правим плавом пробують штурмувати прямо зараз. І пацани зараз відпрацьовують по них. Це зараз небо, навіть оці FPV-шки, що ми чули, це наші FPV-шки. Десь були замічені зараз по них потужно працюють. Ну а під цей шумок вони ж теж можуть працювати в інших точках. Єстественно. Я навіть більше скажу, вони однією стороною заходять, а іншою працюють. Ну, Обманний маневр. ми не дурні, да. Ми ж не дурні, ми ці всі речі так само просікаємо. Прямо зараз, от, допустим, ми допомогти не можемо, чому ми себе вільно себе почуваємо, тому що туди, де вони йдуть, там рельєф, який не дозволяє бачити. Фокус є, мене видно, так що повертаємося до змісту. Ми проходимо виробничі цехи, які зруйновані дощенту. Це руйнування було і артилерією, і мінами, і кабами, і чим тільки завгодно. Побиті вони критично, насправді. Олег, як ти думаєш, вдасться відновити колись от такі або подібні місця, які були колись виробничими гігантами, а зараз просто руїни? Легше збудувати просто
заново, чим отак от. Я бачу. Хочу зробити пару кадрів звідси. От, столезні двері. Територія заводу. Територію заводу ми і завершимо свою екскурсію. До нових зустрічей з 24-ї окремої механізованої бригадою. Тримайтеся. Так і живемо. Перемоги нам всім.